У Центральному суді Дніпра відбулися дебати по справі Олександра Пугачова, який підозрюється у вбивстві двох патрульних. Справу розглядають вже 2,5 роки. На засіданні виступила сторона захисту, доповіла. Процес має 8 порушень в експертизі машини Пугачова, роботі з понятими, складі психіатричної довідки. Прокурор вважає зазначені порушення безпідставними. Переконаний, адвокат затягує процес. Суддя тричі запропонував Пугачову сказати останнє слово перед вироком, але той попросив аудіозапис засідання, мовляв, погано чув виступи і не може підготуватися для озвучення своєї думки без паперу і ручки. Суд пішов до нарадчої кімнати, вирок оголосять у понеділок, 8 квітня, о 14-й годині. Тобто ви відмовляєтесь казати ваше останнє слово? Ні, я не відмовляюся. Прошу реабілітуватися, тому як ви, як прокурор, як адвокати, сидять за столом і можете записувати, робити якісь себе пам'ятки, я цього лишен права. Право на защиту. Не на пол сесть, почати записувати, як мені робити, скажіть, не можете розказати? Здесь є якийсь суд, поверхність, яку можна писати. Ви лишили мені цього права. Я вас прошу підготуватися. Ні, ні. Обвинувачення вважає, що доказів провини обвинувачено достатньо, як прямих, так і непрямих. І усі ці докази становлять єдину систему, яку дозволяє дійти категоричного висновку про винуватість цієї особи у вчиненні інкримінованих злочинів. І дозволило, власне кажучи, обвинуваченню виступити в судових дебатах з обвинувальною промовою, і дозволило просити це на суворіше покарання, яке передбачено чинним кримінальним кодексом. Прокурор просить суд призначити максимальне покарання у вигляді довічного позбавлення волі.